Транс Тихоокеанське партнерство, проференційна торговельна угода між 12 країнами світу, партнерство яких у світовому ВВП могло сягнути 40%, опинилось в глухому куті. Після обрання Трампа Конгрес не розглядатиме угоду. Європейські партнери стурбовані, що за новою адміністрації під загрозою опиниться, і Трансатлантичне торговельне та інвестиційне партнерство. Ми насправді не знаємо, що станеться. Є причини припускати, що буде зроблена пауза. Щодо угоди про трансатлантичне партнерство що для нової адміністрації, це не буде пріоритетом. Під час перевиборчої кампанії президент Трамп обіцяв вийти із, за його словами, поганих угод, таких як нафта, за словами 45-го президента, саме через нафта мільйони американців втратили роботу. Однак експерти кажуть, попри недоліки цієї угоди, саме завдяки їй була створена система поставок, яка зробила американську автоіндустрію однією з найбільш конкурентоспроможних в світі. Якщо це партнерство буде розірвано, це призведе до серйозних наслідків, і мені не зрозуміло. Як такий крок може повернути США автобудівельні робочі місця? Відмови від преференційних торговельних угод, особливо з Азією. Це втрата можливостей, стверджує директор кафедри азійських наук Університету Темпл в Японії Джеф Кінгстон. В Азії вже занепокоєні щодо надійності США як союзника. Очевидно, обрання Трампа посилить ці занепокоєння. Я думаю, це призведе до послаблення впливу США в Азії. Окійну відповідь на погрози Дональда Трампа підняти тарифи на китайський імпорт попередив про можливість торговельної війни. Тут говорять, що Китай може анулювати замовлення на американські літаки та ввести більш жорсткі правила для американських компаній, які ведуть бізнес в Китаї. Idea... ідея, що це вулиця з одностороннім рухом, тобто ми можемо пригрозити Китаю, Китай буде мовчати, це занадто просто. Галстон попереджає, що відмовляючись від позиції лідерства в Азії, ша уступає Китаю. Китай каже експерт: друга найбільша економіка світу діє дуже швидко, щоб заповнити вакуум, вже запропонувавши на саміті АТС в Перу створення регіональної зони вільної торгівлі як альтернативу ТТП. Наталія Леонова Голос Америки.